Дорогий Іван, я завжди знав, що зможу добитися твого кохання. Сумнівався, але завжди був впевнений в тому, щоб підійти і зробити перший крок. Зробити це якомога гарніше і веселіше, щоб це було неповторно і так, як я планував у своєму маленькому житті. Коли я зустрів, коли я зробив цей перший шаг, для мене було це щось неймовірне. Ти відкрила в моїх очах цілий всесвіт. Я хочу сказати тобі те, що я завжди буду для тебе тою опорою, тим світом, яким ти для мене був. Сьогодні я говорю самі важливі слова в моєму житті. Кожен раз, як ти мене обнімаєш, цілуєш, я дякую Богові за те, що він дав можливість нам зустрітися. Тому що таких, як ти, точно нема на світі. І я вдячна твоїм батькам за те, що вони виховали тебе такого, який ти є. Я обіцяю, що зроблю все для того, щоб в нашому житті було щастя і любов. Завжди буду поруч і підтримувати тебе в будь-яких труднощах. Я люблю тебе.